Напередодні Великодніх свят громадськість Вінниччини сколихнула резонансна новина. У місті Гнівані Вінницької області люди побачили 21 цистерну аміаку з російським маркуванням. Це сколихнуло хвилю обурення у соцмережах. Тож чому громадськість так занепокоїлася наявністю цих цистерн і як було порушено чинне законодавство, дивіться у нашому сюжеті. Наші журналісти перевірили, і дійсно вантаж перебував на території ВАД «Гніванський кар'єр». Наш журналіст з цього приводу звернувся до Володимира Кулішова, міського голови міста Гнівані. Але той відмовився надавати які-небудь коментарі і сказав, що всі відповіді надасть лише після офіційного запиту. Але саме в цей день відбулася чергова сесія Гнівенської міської ради. Ми особисто приїхали для того, щоб поспілкуватися на цю тему з міським головою та депутатами. Але це питання стало резонансним і скандальним прямо на сесії. Депутат від партії «Руху нових сил» Сергій Сергієнко запитався у міського голови, чому цистерни з російським аміаком знаходяться у нашому місті, в місті Гнівані. Але той натомість почав з ним сварку. І діло дійшло до великого скандалу. На територію Гнівання приїхали цистерни з аміаком. Зараз робить мер цирк. Для того, що він приховує, ви мені зараз відповісте, хто візьме на себе, хто відповідає. Ви звинуваєте мене. Не перепрыгуйте питання на питання. Я вам вже відповів на питання. А то, що ви зараз маніпулюєте словами, робите себе клоуна, ну там вже зроблять вам висновок. Ви дайте відповідь, хто на себе візьме відповідальність, що приїхали 20 цистерн з аміаком. На маркуванні зазначена компанія «Уралхім» як власник цистерн та вантажу. До окремих філіалів «Уралхіму» застосована санкція у вигляді тимчасового зупинення зовнішньоекономічної діяльності згідно із вимогами Генпрокуратури та з урахуванням інформації СБУ. Як зазначається в поданні Головної військової прокуратури Генеральної прокуратури України, вказані підприємства здійснювали постачання азотних добрив, аміачна селітра на тимчасово непідконтрольній українській владі території Донецької та Луганської областей, поза митним контролем через припинені, заборонені урядом пункти пропуску на російсько-українському кордоні. Також встановлено, що кошти, отримані учасниками терористичних організацій ДНР та ЛНР, внаслідок так званого розмитнення переміщених мінеральних добрив, спрямовуються до структурних підрозділів цих терористичних організацій та використовуються для фінансування і забезпечення діяльності їх незаконних збройних формувань. Але самі гніванчани поділилися на три табори. Перший табір – ті, хто мовчать. І таких чимало. Другий табір – ті, хто захищає гніванський кар'єр, тому що вони там працюють і бояться закриття кар'єру, бо втратять роботу. А в нас час знайти роботу нелегко. Кар'єр – хоч яка-не-яка, але гарантія завтрашнього дня. Хоча хто ж закриє таке підприємство? Просто візьме і залиє його водою. Це ж шалені гроші. І третя частина. Хто активно висловлює свою громадську позицію? Не дуже, звісно, ефективно, бо висловлюються вони в основному в Фейсбуці. І громадських слухань з того приводу чомусь не ініціюють. Можливо, після Великодніх свят про цю ситуацію всі би забули. Але ж ні. Депутат, який став відомий на всю Вінниччину, Сергій Сергієнко від Руху нових сил, опублікував всю інформацію про гнівенський кар'єр на офіційному всеукраїнському сайті Руху нових сил. Разом з усіма документами, разом з підозрою про підробку документів, судовими та десудовими перепонами, з відеозверненням на місці, де дійсно відбувається кар'єр. І ця новина сколихнула знову ж таки громадськість Гнівані. У соцмережах почалося бурхливе обговорювання, постійні звинувачування та погрози в бік Сергієнка. А тим часом, поки громадськість сварилася в інтернеті і міський голова звітував, СБУ вже надало офіційну відповідь. Чесно кажучи, вона вразила навіть нас.
З урахуванням того, що перевірка поставленого у зверненні питання щодо митного оформлення цистерн з небезпечною речовиною аміаком відноситься до компетенції Державної фіскальної служби України відповідно до частини 3 статті 7 Закону України про звернення громадян, воно направлено за адресою ГУ ДФС у Вінницькій області за належністю. Разом з тим повідомляємо, що з приводу повторно порушеного у вашому зверненні питання щодо передумов до техногенної катастрофи управлінням вже було проінформовано ГУ ДСНС у Вінницькій області. Ви зателефонували до контакт-центру Державної фіскальної служби України. Залишаючись на лінії, ви даєте згоду на запис розмови технічними засобами та обробку використання персональних даних згідно з законодавством. Для отримання інформації з питань стану обробки електронної звітності та опрацювання файлів запитів про доходи для призначення субсидій натисніть 0. Для отримання інформаційно-довідкових послуг натисніть 1. Доброго дня, мене звати Микола, чи я вже допомогти? Доброго дня, мене звати Завальнюк Любов, я є журналістом Вінницького медіа-центру «Власно інфо». Наразі ми працюємо над відеорозслідуванням на тему роботи ТОВ і ВАТ «Гніванський кар'єр». Це підприємство, яке знаходиться у Вінницькій області. Річ у тому, що два тижні назад на територію цього підприємства прибули 21 цистерна аміаку з маркуванням «Уралхім». Це компанія, яка підпадає під санкції і з нею заборонена взагалі торгівля, тим більше аміаком. І ми зробили запит в СБУ, і згідно цього запиту вони порекомендували звернутися до вас, сказали, що це саме ваші компетенції. Скажіть, будь ласка, до кого я можу звернутися з приводу коментаря стосовно цієї ситуації? Чи відомо вам, і як так сталося, що заборонена компанія возить свій товар до нашої країни? Зачекайте, будь ласка, на лінії. Дякую. Можливо, хоча б в телефонному режимі ми зможемо отримати потрібний нам коментар. Дякую за очікування. Ви на лінії? Так, так. Так, стосовно вашого запитання, відповідно до статті 11 Митного кодексу України зазначається, що інформація, що стосується державної митної справи, отримана контролюючими органами, може використовуватися ними виключно для митних цілей і не може розголошуватися без дозволу суб'єкта, осіб чи органу, що надав таку інформацію, зокрема, передаватися третім особам. Але також частина 4 цієї статті передбачає, що заразом з цим не вважається розголошенням надання неособленої зведеної інформації для статистичні, неособленої аналітичної інформації, інформації щодо загальних питань роботи митниці, інформації, яка не стосується конкретних фізичних осіб та юридичних осіб і не може становити комерційну таємницю, інформація, яка стосується правопорушення, також публічне обговорення в засобах масової інформації та суспільні проблеми державної митної справи. Тобто в даному випадку потрібно звернутися або до Державної фіскальної служби України письмово з цим питанням, або якщо вам відомо саме в якій області здійснювалося розмитнення цього товару, тобто тоді звернутися до митниці письмово. Я перепрошую, підкажіть, будь ласка, якщо мені невідомо, де саме його розмитнювали, я просто знаю точну дату, коли вони прибули, це 29 березня, точну кількість і відомі маркування, бо ми зняли ці цистерни і вони там були досить довго. Так, тоді тільки звернутися до Державної фіскальної служби України. Якщо маєте можливість, запишіть поштову адресу. Так, звісно. Індекс 4053. Ну що ж, ми обов'язково звернемося до фіскальної служби із запитом, щоб дізнатися, на якій підставі все ж таки уралхімовські цистерни потрапили на територію України і хто здійснював розмитнення. Але про це ви прочитаєте вже в наших статтях, які будуть опубліковані згодом, коли нам нададуть зворотню відповідь. Сподіваємося, це буде протягом 21 дня. Як виявляється, аміак – дуже небезпечна речовина. І щоб працювати з аміаком, треба мати необхідне устаткування і спецдозвол. Правило, аміак перевозиться цистернами, значить, залізнодорожним транспортом. І місця з зливу наливу
облаштовується спеціальними відповідними установками. І персонал, який здійснює експлуатацію і виконує свої завдання, він навчений, обучений цим діям і також працює в засобах захисту. А тим часом ми зазирнули у U-Control і вирішили перевірити, чи дійсно хоч одне з підприємств, яке працює на цій території, ВАТ, ПАТ, ТОП, Нівенський кар'єр, має хоч якусь ліцензію та спецдозвіл на роботу з аміаком. І ось що ми знайшли. Як виявляється, в самому місті Гнівень офіційно зареєстровано дві організації – ТОВ «Гнівенський гранітний кар'єр» та ВАТ «Гнівенський кар'єр». В жодної з організацій немає квет необхідної для торгівлі чи розвантаження або робіт з аміаку. І щоб не писали у соцмережах знавці екологічних питань, щоб не коментували екологи на офіційних сайтах, хочеться зауважити. Вінниця від Гнівені знаходиться на відстані 20 кілометрів. В разі необережного поводження з аміаком може статися справжнє лихо. Ну, по-перше, аміак – це небезпечна хімічна речовина, яка може знаходитись як в газоподібному, так і в зрідженому стані. Вона є небезпечною для людини. Чому? Тому що від дії аміаку людина може загинути. По-перше, це газ, який легше повітря, і при вдосі цих парів або попадання рідини на людину, значить, можуть бути і опіки, можуть бути і затруднення дихання, і сльозотеча, і це все може привести до летального випадку. Тим часом, поки ми готували сюжет до ефіру, нашим журналістам стало відомо про наступну інформацію. З рейок зійшов вагон з аміаком у селищі Теплик Вінницької області. З цього приводу журналісти власно підготували запит до СБУ. А згодом стало відомо, що із Гнівені ці вагони направили на простой у Теплик. Проте 13 квітня 2018 року, коли два вагони із хімічною речовиною високої концентрації прямували до Черкас, один з них зійшов з рейок. Журналісти власно звернулися до прес-центру Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Так, нам вдалося отримати коментар заступника начальника відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Олександра Кутового. 13 квітня о 15.05 на пункт зв'язку частини ДПРЧ-22 СМТ «Теплик» надійшло повідомлення від начальника станції Кублич Яковенка про те, що на станції Кублич відбулося сходження з рейок цистерн, наповнених аміаком. По прибуттю на місце події бійці ДСНС встановили, що на колії номер 7 відбувся схід вагона номер 77-03-33-94 ємністю 30,7 тонн. Завідувач сектору цивільного захисту і взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Теплицької райдержадміністрації Віктор Тарасишин впевнений, що у разі розгерметизації цистерн люди ближнього селища не готові до свого захисту. У населення має бути 100% індивідуальний захист дихання проти гази. А для цього необхідно, аби голова селищної ради подав запит на закупівлю такого захисту населення за кошти органів місцевого самоврядування. Самостійно їх купити не можна, а до нас такого запиту не надходило. Отже, цього разу вдалося уникнути жахливої техногенної катастрофи. А чи понесуть відповідальність винуватці аварії, замовник, постачальник або перевізник небезпечного вантажу, журналісти, власно, з'ясовуватимуть найближчим часом. Якщо людина десь попала під дію цієї речовини, то, безумовно, її треба винести із зони забруднення, де вона попала. Безумовно, на протязі десь 15 хвилин, ну, максимально скільки можна, значить, промити ці місця звичайною водою. Можливо, використовувати, значить, для полегшення дихання звичайну олію промастити в носоглотку. І максимально використовувати воду для того, щоб промити ці місця. Потім накладається стерильна пов'язка і передається постраждала людина в медичні заклади для надання вже кваліфікованої допомоги. Це перша медична допомога, яку надають наші підрозділи. І найголовніше, поки в Україні відбувається війна з Російською Федерацією,
самому серці України на Вінниччині, не в Донбасі, не в Криму, не на окупованих територіях, а тут, у нас, в тилу. Заробляються нашими підприємцями шалені гроші на торгівлі з Російською Федерацією, країною-агресором. Так, дійсно, вони жертвують тисячі для наших бійців, а заробляють на їхніх життях мільйони. Тож є в українській мові такий термін – запроданці. Шановні підприємці, коли торгуєте з окупованими територіями і з Російською Федерацією, наживаючи собі гроші, подумайте, можливо, так будуть називати вас, ваші онуки, з часом. Любов Завальнюк, спеціально для власних.